Вітаю, шановні! Ми розпочинаємо нашу зустріч дослідження штучного інтелекту. Дуже раді усіх бачити. Вітаємо пані Людмилу, пана Дмитра, пана Івана. Проєкт «Проактивний педагог» продовжує свою роботу. Наступна зустріч, наступні інструменти, можливо, ви щось для себе знайдете цікавого. То почнемо з порядку денного. Я з власного боку покажу такий невеличкий практичний кейс. Я готувала невеличке відео як бекграунд для того, щоб прочитати поезію Ліни Костенка «Крила». І ідея моя була така, що я читаю в аудиторії цю поему, а на екрані відео створено штучним інтелектом, яке стосується певним чином цієї поезії. Можливо, така ідея буде корисна і для інших вчителів. Пан Дмитро, які у нас сьогодні з вами плани? Вітаю. Я сьогодні розповім про такий невеличкий сервіс, який генерує тривимірну модель по фотографії. Таких сервісів є кілька, ну з тих, що я бачив, це, мабуть, найкращий. Подивимось, як він працює. Дякуємо. Пані Людмило, вітаємо. Не чутно вас, вибачте. Я вимкнула мікрофончик, перепрошую. Можливо, вже подібне щось було, але буквально недавно мені потрапило на очі, вже трошки експериментували. Тут простіше такий сайт, точніше, як Хола, де можна створити бота, будь-кого, навіть там створені різні вже людьми, якийсь підприємець, якийсь щось, і поспілкуватися. Одне мені здалося найпростіше, і дітям сподобалося, ми вже це тестували, щось вони створювали. Там можна створити приватний, тобто тільки для себе, а можна створити публічного, коли буде бачити будуть всі. Ну і можна спілкуватися. Ще одне, розмова не зберігається. Що ти ведеш переписку, після того, як ти закрив, воно припиняється. Теж як і весь штучний інтелект, щось видає правильно, щось намагається десь обійти. Але ти чим більше ставиш йому запитань, відповідає більш коректно. Але такі є, а і де можна, є багато вже різних таких генерованих своїх представників. Дякую. Скажіть, будь ласка, це тільки у мене такий зв'язочок з пані Людмилою? Чи ми... Ні, у всіх. У всіх. Так, пані Людмила, ми розуміємо, чуємо вас, але не, ну, зв'язочок трішечки приривається, і не все ми зрозуміли. Ну, я думаю, що він так зрозуміло, що це таке. Добре, добре, дякуємо. Пане Іване. Добрий вечір. Ну, я сьогодні буду вам демонструвати те, з чим я практично зіткнувся. Тут у мене було технічне завдання, і як я його вирішив за допомогою штучного інтелекту. А саме, системне оптичне розпізнавання. Тобто, у мене колежанка пише, як вона називається, там якусь наукову роботу, і її керівник з Польщі прислали фотографії, низькоякісні фотографії книжок, які потрібно було, ну, оцифрувати. Вона звернулася і каже, як краще це зробити, допоможе, ти ж там туди-сюди, розумний. От, я знайшов одну систему оптичного розпізнавання на основі штучного інтелекту, це такий вбудований додаточок в Chrome. І, до речі, взагалі покажу декілька вбудованих додатків. Також був час на друге технічне завдання, в мене була фотографія стара, низькоякісна, і більше того, мені її прислали ще в Viber. Це подвійний злочин. Тобто, крім того, що сама фотографія неякісна, по-друге, Viber ще сам її перетиснув 5 разів. І покажу результат роботи, який зробила Canva. Я був дуже шокований, але, ну, як не шокований, а здивований. Але ж ситуація яка? У мене ж то Canva преміум.
я ж зробив її для навчальних заходів, і тому, можливо, деякі будуть у вас відсутні там, наприклад, можливості, але там є така дуже класна штука, я можу вас запросити в заклад, і у вас буде доступ до преміум. Супер. Тоді дивіться, ви можете написати в групі Телеграм до пана Івана, щоб пан Іван вас долучив до цього закладу, і у вас буде можливість мати цю опцію преміум. Будь ласочка, користуйтеся. Наша група Телеграм буде під цим відео. Приєднуйтесь і будемо з вами разом досліджувати. Так, ну, з вашого дозволу я почну, поділюся екраном. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви мій екранчик? Так, ну, я написала невеличкий такий опис, підсумок інструменти штучного інтелекту, які можуть допомогти у створенні презентації. Ну, звичайно, вони не створюють презентацію, тому що потрібно потім доробляти все це, але, в принципі, певні ідеї і певну структуру, можливо, і шаблони можна використати і зробити в цих ресурсах, а потім поєднати і це теж заощаджити ваш час. Що стосується ідеї створення відео. Ну, давайте подивимося. Ось такий результат в мене був отриманий за допомогою штучного інтелекту. Я спеціально майже не вносила ніяких змін. Тобто все, що зроблено, це зроблено штучним інтелектом. І час на те, щоб отримати подібне відео, ну, невеликий. Скажімо так, півгодинки, можливо, трішечки більше. Все залежить від генерації зображень, які ми задаємо, як швидко ми робимо промпти і генеруємо зображення, або по зображенню генеруємо невеличке відео до 4 секунд. А потім збираємо це все в іншому ресурсі і отримуємо результат відео у форматі MP4, який можна одразу виложити на YouTube-канал або зберегти. Так, який був алгоритм? Ну, по-перше, хочу сказати, що можна додавати в подібне відео і анімовані малюнки, про що ми минулого разу з вами спілкувалися. Цього елементу не було внесено в це зроблене відео мною. Усі ці елементи були згенеровані і занесені у Clipchamp. Ця мережа, ну, це відео. Ця програма була без штучного інтелекту для того, щоб робити відеокліпи. Зараз є опція зі штучним інтелектом, і в цю програму можна заносити як відеокліпи, так і зображення. Зображення були згенеровані Bing від Microsoft, тому що він під'єднаний до такої штучного інтелекту модель DALL-E 3, на мій погляд, одна з найкращих, що моделює по різним запитам, більш такі і реалістичні, і якщо ми пишемо промпт, то, як правило, те, що ми пишемо, то і буде відображатися. Тобто зображення згенеровані в Bing, потім друга мережа, в якій згенероване зображення, це Leonardo. І вже коли у нас згенероване зображення в Leonardo, ми можемо його анімувати. Тобто анімацію зробити, якщо нам потрібно обрати певне якусь фотографію, то ми можемо за 25 токенів згенерувати
кліп до 4 секунд. Ось тут ви бачите, на добу дається 150 токенів, і вони будуть поповнюватися, тобто 150 ви починаєте з кожен день. І можна тренуватися і робити фотографії, і з цих фотографій робити анімацію до 4 секунд. Ну, анімації прості, то що показував минулого разу пан Дмитро, і я вирішила спробувати цю ідею практично, подивитися, як вона дійсно працює. Десь хвилинка трішечки більше потрібна для того, щоб згенерувати. Ну і ось ми бачимо ось таке наближення камери, в принципі, логічно. Для того, щоб рухалися крила, то потрібно прописувати налаштуваннях тут такої опції немає, щоб прописати, щоб рухалися крила. Потім ці моменти можна зберегти в окрему папку і вже завантажити у кліп-чамп. І в цьому ресурсі за хвилинку-дві можна отримати подібне відео, яке ми з якого ми починали нашу зустріч. Ну, ось такий алгоритм, все, що було зроблено, і результат ви побачили на екрані. Так? Можна питання? Да, будь ласка. YouTube-відео, воно зі звуком було? Да, воно було зі звуком, але мене чули. Ну, я таки планував, що я розповідав. Да, можна накласти ще музика, яка вмонтована в цей генератор кліп-чамп, і там, по-моєму, 6 або 7 композицій, які можна обрати. Але можна і завантажити власні. На що я звернула увагу, що ніяких потім втручань людського фактору не було. Тобто це відео, єдиний напис був, да, підпис. А весь цей відеоряд і монтування, все було зроблено за 2 хвилини штучним інтелектом. Можливо, це не те, що б хотілося, але така швидка, такий швидкий спосіб отримання певного бекграунду, скажімо так, для певної композиції або якогось заходу. Ось така в мене сьогодні доповідь. Тож давайте будемо продовжувати. Пан Дмитро, будь ласочка. Дякую. Так, скажіть, екран бачите? Так, бачимо. Так, я сьогодні розповім про сервіс, який дозволяє генерувати створювати тривимірні моделі по фотографії. На жаль, опис там не дуже зрозумілий. В принципі, пишуть, що можна кілька фотографій використовувати. Я не зрозумів, як вони так очевидним чином не під'єднуються. Можливо, це в мене якийсь глюк. Тому подивимось, що він може робити по одній фотографії. Ось є фотографія Давіда. Треба прибрати якимось чином фон. Я це вручну робив. Можна використати якийсь сервіс. Ну, я не дуже якісно це зробив, але якось зробив. Далі ось цей сервіс, що називається tripo3d.ai. Ось ми сюди потрапляємо, такий дуже мінімалістичний інтерфейс, якісь нам пропонують тут модельки, що вже є. Ну, тут якийсь там бургер, привид, знизу якийсь Микола Янович, птиці якісь, ну то таке. В нижній частині ми можемо написати промпт. До речі, я
не писав промпт, мені було цікаво, як воно працює лише по фотографії, і завантажити тут зображення. Ну, давайте давайте подивимось спочатку, вибачте, давайте на результат, що воно мені зробило з Давідом, модель. Перемкнулось у вас? Так. Ну, ось воно мені зробило таку, от була фотографія, яка була. Ось воно мені зробило таку модель. Так, ми бачимо, що тут з руками, з рукою щось не дуже таке, але в принципі по одній фотографії, ну, як на мене, ну, не ідеально. Чому не ідеально? Тому що це ми бачимо комплексний результат, якщо подивитись окремо на геометрію, ну, можна було би краще, в принципі, але це все можна редагувати. Тобто він більше результат нам дає базований на текстурах, ніж на геометрії, але дуже така файна маленька сітка, і все редагувати можна, ну, як на мене, супер, одне зображення таке, він зрозумів, що це, ну, симетричний майже, а та зачіска не дуже симетрична, і це класно, супер. Тепер подивимось, як це працює, ми зробимо щось інше. От в мене є інша фотографія, це, до речі, те, що я колись не зміг зробити сам. Фотографія з Google Street View. Далі я прибрав фон. Ось отримав що. І хочу зробити з цього 3D-модель. Ну, завантажую. Ну, в мене PNG з прозорим фоном. Завантажуємо. Промпту не пишу. Подивимось. І сервіс працює в два етапи. Перший відбувається доволі швидко, тобто аналізує зображення і створює приблизну модель, щоб ми могли подивитись, чи правильно взагалі зрозуміло, що це таке. А потім другий етап, він триває десь хвилин 10. Коли вже остаточно створюється нормальна модель. Зараз подивимось, що він нам покаже. Так, давайте його. Бачите? Так. Ну, тобто, в принципі, він зрозумів, що хоч ракурс був такий, що має бути два крила, ну, як на мене, клас. І далі ми натискаємо Refine, тобто покращити. Ну, і цей процес вже буде відбуватись десь до 10 хвилин, тому я пропоную передати слово наступному доповідачу, а потім колись подивимось результат. Добре. Сподіваюся, що зараз буде більш кращий зв'язочок. Пані Людмило, давайте продовжувати. Так, добре, розпочну перше з добре чути, так? Зараз. Так. Ну, десь інтернет сьогодні трошечки зашкалює, то я перепрошую, звичайно, не все залежить від того, що хочу робити я. Видно, так? Так. Кхола, тут вже у мене переклад, бо ще так з англійською не дуже. Як каже моя вчителька англійської, для тебе є мотив вивчити її, бо ти хочеш, каже, багато чому знати. Ось такі ваші персональні персони ще. Це вже я в себе на сайті. Проста реєстрація, можна через Google
Ну, так як в переважній більшості, можна через пошту. Мої профілі, тобто ось тут є те, що створювала я. Іван Самойлович, він приватний, його не видно, а Дмитро Байда-Вишневецький, це вже є публічний, якби. Ми відкриваємо, зараз я покажу, як його спутати, відкриваємо профіль, ну, і відповідно, ось тут вже з ним можна спілкуватися, задавати будь-які запитання. Кажу, відповідає інколи не досить, там, може запитувати, як твої справи. Ну, наприклад, спробуємо щось запитати. Я тут вже його питав. Англійська клавіатура. Розуміє, пише, відповідає інколи, але коли просиш говорити українською, відповідає українською. Ну, я запитала, чому він створив Запорізьку Січ. Я створив, щоб об'єднати козацьку війську проти загрози від іноземних ворогів. Ну, можна питання інколи каже, ой, там ти мене обіграти, є такі навіть відповіді, бо вчора діти спілкувалися, то були досить такі дивні відповіді, але кажу, на жаль, не зберігається відповідей те, що є. Зараз спробую показати, якщо видно зараз Viber? Ні, ми бачимо сторінку. Інакше спробую, бо дівчинка одна. Зараз я спробую. Ну, тут декілька вона мені відправляла, робила дома, бо не було на уроці. І вона мені відправляла розмову, те, що вона дійсно це робила. Відразу це скрінити можна, але коли виходиш, то, на жаль, не зберігається. Тобто, якщо я зараз, наприклад, вийду і назад повернуся, відкрити профіль, те, що я з ним починала, ви бачите, що все пусто. Тобто, якщо хочеш зберегти, то відразу потрібно робити скріни, ну, чи якось зберігати. Тепер далі як працювати. Ось відкриваєш, тут є досліджуйте, є вже створені різні, теж багато, Тінь Їжака, Гаррі Поттер, Патрік Вейман, і таких є 37 картинок, навіть створювали Ліну Костенко, Онгана Барвінок, тобто різних, як і письменники, діячі, Соня якась там, Михайло Грушевський, Еволюція Мармарія, ну, тобто можна створити будь-що, з того, що можна створити. Тобто ти собі вибираєш. Як же створювати? Мій профіль, знизу стоїть, ось бачите, тут є такий чоловічок і плюс. Ми нажимаємо плюс і йде створити профіль. Є приватний, є громадський. Спочатку ми вводимо ім'я профілю, ну не знаю, давайте спробуємо кого там створити. Зараз. Новий з гетьманів. Що в мене проблема, воно йде... Коли саме ще, не знаю, можливо, пан Іван допоможе, де вставити зображення профілю. Де в кого дітей це вийшло, у мене поки що не вийшло. Відповідно, опис профілю ми брали, як і діти. Я додавала, наприклад, там, і брали чи з Вікіпедії, чи такої, щось коротко про нього, наприклад. Зараз невеличку. Тут я теж так, наскільки багато більше ти ставиш про нього інформації, наскільки він буде тобі краще відповідати. І відповідно, він відповідає, краще тобі відповідає. Бо де... І тут приватний, тобто це буду тільки бачити я. Коли ми нажимаємо громадський, створити профіль, він має, інколи не дає запит помилки профілю. Потім, коли ти заходиш, він є. Чому я ще не розібралася? Ну, але принаймні ті, що створювали діти, ось зараз я покажу тут, я так зрозуміла, що це було вже, ну, їх не було, вони додалися. Просить, запитувала, чому так, просить експериментувати. Чим більше ви будете експериментувати, тим краще я буду вам відповідати. Зараз я, ось тут були створені, їх не було. Іван,
був створений Іван Мазепа вчора, тобто от він додався одним із хлопчиків в класі був створений Іван Мазепа, бо його не було. І ще деяких інших. Ну, кажу, треба експериментувати, сам він просить для ним експериментувати. Ну, але один із простих, дітям сподобалося, як він відповідає, принаймні вчора працювали і відповідали. Ми вже так, скажімо так, виділили час, бо перед канікулами не дуже хочуть щось запам'ятовувати, то десь там ми трошечки погралися. То, ну, інколи видає помилку. Принаймні для того, щоб створити Вишневецького, він в мене вийшов з третьої спроби. Чому так? Поки що, ну, але знову ж таки наголошую на тому, що я експериментальний. Можливо, десь відбувається якісь збої. Але можна попрацювати, створити, навіть діти пробували, створювали самі себе. То теж відповідає, але вони це створювали приватно, тобто бачать тільки вони, і поспілкуватися теж можна, різні такі відповіді теж щось там дає, відповідає. Ну і друге, зараз ще спробую те, що... Видно? Так. AI Image Generation. Тут генерувати теж проста реєстрація за допомогою Google. Заходиш, ось потрапляєш в такі емодзі. Це є вже ті, що згенеровані. Тобто кимось вони згенеровані. Що добре, їх можна завантажити. От, наприклад, тут такий котик, три крапочки, нажимаєш і його можна завантажити. Можна скопіювати, кудись собі вставити, але вони всі завантажуються. Тобто будь-які, тут їх є досить багато, різних можна вибрати на свій смак, вже готові, згенеровані, і можна, тут є ті, що пробувала я, профіль, ось згенеровані мною. Не розуміє, ну, тобто, коли ставиш, ось тут прописуєш, що ти хочеш згенерувати, українською мовою генерує зовсім інше. Наприклад, просив малий згенерувати картоплю фрі, коли поставили таке запит, ось тут, це українською мовою видало ось таку дівчинку. Як вона подібна на картоплю фрі, не знаю, ну, але ось таке видало. Вже коли написали англійською, видав ось таку картоплю фрі, і під низом таких дуже багато різних картоплі фрі в різних, собі вибираєш, яку тобі потрібно, куди її потрібно вставити, навіть з якимось там авокадо, ну, тобто різні. Всі вони теж завантажуються, які можна створити. Але тільки краще англійською мовою. Тоді генерує краще. Дуже цікаво. А як ви використовуєте ці емоції? Ну, особисто я ні. Коли я показала вчительці початкових класів, вона була, в принципі, від цього в захваті, бо десь там до реакції на уроці дітям, ну, їм принаймні для уроку, я ще поки що не пробувала використовувати, ну, але думаю, десь можливо в кінці уроку, бо та які особливо це зараз початку в п'ятому, вже теж шостому класі. Ну ж там урок має закінчуватися. Тобто, як ти в основному це переважно смайлики, але можливо можна використати замість смайликів більше для, скажімо, різноманітності, якісь з тих, як себе почуваєшся, чи як ти засвоїв матеріал, ставити, наприклад, листочки саме ці. Ну, я ще особисто їх не використовувала. Кхола використовувала, кажу, дітям сподобалося. Дуже цікаво. Можливо, і можна як зробити для актуалізації опорних знань ці емодзі і догадатися, яка тема, про що буде і йдеться. Може, можливо, спробувати. Їх є там дуже багато, можна розширити, я думаю, створити, попрактикувати в такому плані. Так само не можу сказати, наскільки він буде, де, ну, поки що створює, скільки він може створити, бо бачу, є платний план, що він передбачає, ну, ніби більш ширший. А що поки що, скільки він дозволить їх створити, не можу сказати. Чи це буде завжди, можна безліч їх створювати, чи якісь обмеження поки що з тих, що я створювала, в мене не було обмежень. Супер, дякуємо, пані Людмила. Дуже у вас активний був тиждень. Добре. Так, ну, ми будемо продовжувати, а потім наприкінці дамо вам слово, пан Дмитро. Добре, з генерацією.
Добре. Пане Іване, в мене вже є, да. Ну, то супер. Пане Іване, ради вас бачити. Давайте будемо продовжувати. Там екран пішов, трансляція. Так. Так, добрий день ще раз. Ну, по-перше, отримав, я ж казав вже на цьому тижні технічне завдання. Стосовно, давайте так, продовжимо цю розмову стосовно Emoji, так? Де це застосовується в навчальному процесі? Я свого часу колись вів клуб інтелектуальних ігор, да, типу «Що, де, коли», брейнринг, квізи і так далі, тому подібне. І досить часто проводяться такі змагання і серед дітей. Наприклад, по емоджі відгадати сюжет книги, по емоджі відгадати вірш, по емоджі відгадати і так далі. Тому це класний ресурс. І отут одразу в мене таке доповнення виникло, тому що я вже зустрічав ресурс от такий перед вами, TuneChat, він є на тому, в тому збірнику, який я скидав у попередньому році. І тут, якщо подивитися, я зараз заходити не буду, це просто так, я пригадав, як я це робив. Тут є якби звичайний текст, і тут є вже завантажені промпти для якихось певних задач. І один із них – от Emoji Translation. Тобто це такий промпт, який дає можливість перед транслювати будь-який текст в набір емоджі, ті ж саме. То, в принципі, працює по такому, як і попередній інструмент, але давайте ми візьмемо цей промпт і отут, де insert sentence here, тобто вставити якийсь свій текст, я пишу садок вишневий коло хати. Що українською мовою не знаю, як воно виведе. От, в принципі. Розумію. Розумію. Тобто, і таким чином я дуже часто просив у нього там якийсь беру вірш відомий, там, чи Ліни Костенко, чи ще щось. І так потім його сюди ввожу, і він видає мені емоджі такі. І даю дітям завдання, наприклад, визначити, що означає там, наприклад, цей, те чи інший якийсь текст. В принципі, це креативно цікаво для того, щоб або перевірити якісь знання. От, наприклад, писав йому там сюжет фільму «Термінатор». Покажи мені сюжет фільму «Термінатор» за допомогою таких емоджі. І він мені видає різнороду промти. Цікаво тим, що цей TuneChat, в нього є вже заготовлені промти під певні задачі. Тобто правильно написані, правильно структуровані, як писати пости, там різного роду генератори, і це досить, ну, скажімо так, постановка написання самого пункта правильно. Дуже важливо, тому постпродукт. Я перепрошую, так, дійсно, бо, наприклад, коли ти це не вмієш правильно зробити, на жаль, воно видає помилку. Це теж треба вміти робити. І коли вони є готові, трошки легше в цьому плані. Я думаю, всі з цим погодяться. Так, так. Тому, якщо тут, наприклад, цей чат, TuneChat, я його спробував, так, там декілька задач, то непогано використовувати вже заготовлений текст. Ну, а тут далі, в чому нюанс? Просто, що він цей текст перекладає все рівно на англійську, якби ви там не, ну, не намагалися його. А от я намагався зробити два кольори, мої два кольори, і там є таке слово «оба». І от «оба» вийшло, ну, такого, як воно на англійську перекладається, ніхто не оба. От тому і там виникли проблеми з цим. Соно далі, що я далі робив? А далі мені колега присилає отаку картинку і каже, я пишу цю дипломну роботу на тему якусь там, я взагалі не розбираюсь, що це на польській мові, бачите тут. І я звернувся до Бінга, попросив його витягнути текст, і в підсумку я нічого не отримав. Потім я почав шукати, ну, звичайний Google Lens, є такий оптична система розпізнавання. Бінг мене і відправив на оптичну систему розпізнавання тексту. От, але все ж таки прийшлось шукати, і я знайшов додаточок такий, він називається, зараз я вам покажу, Cider. Це додаток в Google, він додається як розширення. До речі, їх тут дуже багато. Deep Translate класний, він одночасно дає можливість перекласти Моніка і Сайдер. Оце якраз. І дивіться, як він впорався з цим текстом. Ось в мене картинка, і він вилучив абсолютно весь текст. Ось, я не знаю, чи видно вам, чи не видно. Видно, видно.
і навіть прописав формули. Тобто це дуже зручно для... Вона там, Маріна, довольна була, вау, типу, круто, і дуже сильно дякувала. Але я кажу, нюанс, ти можеш в день зробити лише 30 фотографій. Але 30 фотографій в день робити — це нормально. Ну, в принципі, якщо працювати. Далі, знову ж таки, технічне завдання мені дають, присилають мені на Viber ось таку фотографію. Стару. Ну, по-перше, каже, ну, максимально зробіть якось її, цю фотографію, реалістичною, чи просто, щоб пам'яті лишилась. Я використовував дуже багато ресурсів, ну, і на Hugging Face брав, і різні там адобовські продукти брав, вони там теж, до речі, вже чомусь деякі недоступні, деякі платні, Firefly там і так далі, тому подібне. І вирішив спробувати Canva. От, оскільки в мене є, скажімо так, доступ до цих інструментів, вирішив спробувати Canva, і зараз я покажу, що може в Canva з цими додатковими функціями магічного редагування. Результат я вам одразу покажу, що вийшло з цього, і ось такий результат для порівняння. Що було, і зверніть увагу на скільки якісна стала фотографія. Ну, це вже такий, як сучасний дядько, такий вже. Ну, ви можете уявити, як жінка задоволена була. Він каже, він як ожив, ну він реальний, каже, такий, як є, каже, довольна, там плакала, каже, все заспокоїться, все нормально зараз. Що я використовував? Якщо вам потрібно швидко видалити фон, інструмент видалення фону, ось в самій Magic Studio, він дуже швидко видаляє. Фон, це треба, потрібно щось завантажити. Давайте, можливо, візьму цю фотографію. І отут є додатки, які вбудовані в Canva. Далі. І що вони можуть? Магічне редагування. От видалився фон. Я, наприклад, можу обрати гумку, там побільшу, і щось їй в руку дати, не знаю. От, давайте. Оце ми видалимо. Так от. І ось тут напишемо, що ми хочемо на це місце помістити. Я таким чином зробив тому чоловічку цього світ, ну, одяг таким чином робив йому. Віддаляв. Воно достатньо так яскраво виходить. Що ми можемо їй сюди додати? Опишіть. Зміни добавити вінок, добавити добавити вінок з квітів. От мені цікаво, що буде зараз, тому що я так. І натискаємо створити. Подивимося на результат. Так, ну, звісно, вінок додався, ну тут варіації можна погратися. Але форма сумки все рівно лишилась, тому що я так грубо взяв, бачите, ну, так. Там, де можна застосувати в навчанні, взяти, ну, наприклад, про будь-яку відому особистість і знущатися з ним. Ну, не як не знущатися, а мається на увазі там видозмінити, одягнути його в кепку сучасну, там, чи і так далі, і тому подібне. Також подобається те, що можна додати тіні, розмиття прибирати в ньому і апскейлити, що дуже важливо. Що означає апскейлити? Тобто картинка, яка була у мене в низькій якості, ту, яку переслав Viber, я її підняв до 8x, то майже до 2K, і тоді вже можна з цією картинкою працювати в цьому. Також є в Canva вбудованих дуже багато на основі того ж DALL-E 3. До речі, читаючи новини, нас цікавить, війна продовжується між штучним інтелектом, там OpenAI оголосив, що скоро вийде вже п'ята версія, тому що Microsoft вже перейшли на... Ну, там цікаво, що відбувається. Плюс Gemini обновилися, версію до Pro обновили, там цікаво зараз, що відбувається. Далі, також по контуру малюнка можна, зараз я
щось відкрию, якийсь проєкт. Тут щось малюєте, і воно здогадується, що це. Не знаю, можливо, ви вже досліджували ці інструменти від Canva. Я не знаю, я не переглядав. Так, ну от такі інструменти прийшлося сьогодні використати цього тижня. В принципі, все. Якщо воно згенерувало щось там, тому що я так накидав, можна прибрати задній фон. Ну, гратися, в принципі, можна. Ну, в мене все. Ну, супер. Дуже цікаво і корисно відразу практичні результати. Це, я думаю, дійсно, що не вистачає. Коли просто говоримо про інструменти, це одне, а коли ми бачимо початок і результат, взагалі є розуміння, чи потрібно нам входити в цей інструмент і досліджувати певні його функції. Дякую, пане Іване. Я просто не знаю, які там зараз, ну, і скільки ми вже працюємо в цій версії, ну, та, що оновлена, я не знаю, які там функції зараз звичайні, які. Чи але ви ж сказали, як можна це подолати. Можна вам написати в групі. А, я зараз покажу, як це відбувається. Одну секунду, я забув. Добре. Тут я отримав ще Fusion на рік, до речі, від Autodesk. Тут є в мене, якби створюється заклад. Тут цей заклад. А як це тут? Так, чекайте, мабуть. Ось, я перехожу в головну сторінку, і тут є запросити учасників. І тут їх, до речі, не обмежена кількість. Я це посилання копіюю, і потім у вас з'являються ці інструменти для навчальних закладів. Можна зареєструвати свій навчальний заклад, але потрібно відправляти документи на підписані адміністрації, на те, щоб вони дали доступ до цих ресурсів. Тут багато ще ресурсів, я тут і презентації роблю, тут заготовки, різні шаблони класні. Дуже Canva стала така, скажімо так, слід звернути увагу. Багато функціоналу і багато функцій є для педагогів безкоштовно. Тобто після реєстрації відкриваються нові можливості. Тож подавайтеся, будь ласка, пишіть пану Івану, він вам додасть, у вас будуть функції для про у ресурсі Canva. Дуже дякуємо. Так, і у нас ще останні деталь. Результати 3D-моделі по фотографії. Будь ласочка, пан Дмитро. Дякую. Ну, чесно кажучи, я думав, буде трішки краще. Ну, хотілося мені так. Бачите? Так. Ну, щось із зачіскою таке незрозуміле тут, з того боку, якого взагалі не було видно. Стосовно геометрії, ось вона. Ну, це все редагується, тому як перший крок дуже класно, ну, мені хотілося чомусь, щоб було ще краще, але... Але ось так воно працює швидко, ну, тобто 10 хвилин десь і все. Єдине, що в безкоштовній версії дає лише 10 генерацій на місяць. Як, ну, для такого нерегулярного використання це добре, ну а для професійного, ну, можна і заплатити тоді їм, якщо... Якщо хтось це робить це регулярно і професійно. Ну, так, ще раз. Це без текстур, з текстурами. Тобто ракурс був на фотографії десь отакий. Ну, тут все класно. Ну, з цього трішки гірше. Все, дякую. Так, дуже дякую за нашу таку продуктивну зустріч. Нові ресурси, нові можливості. Дуже дякую, що ви приєднуєтесь, що ділитеся своїми ідеями і наробками. Я бажаю усім нам здоров'я, миру. Тримаємося.
Дуже-дуже дякую, що ви приходите. Рада усіх бачити. І вам дякую. Гарного дня. До побачення. Гарного дня. До побачення. Тримаємося.